Знайти рецепт вічного життя – мрія людства. Були часи, коли люди просто не знали, що існує природна смерть. Колись була алхімія, тепер наука. Довгожителі – це модель, яку потрібно вивчати і потім вже переносити це в життя. Невдовзі прийдуть технології майбутнього, і, може, ця мрія здійсниться. Документальний фільм «Жити довго, жити вічно» на першому.